Здавати щомісячний план на поточний ремонт багатоповерхівок та звітувати за проведену роботу. Інакше чернігівці можуть поскаржитися на комунальників через кол-центр. А ці заяви надходитимуть просто до мера, пригрозив заступник міського голови Олександр Ломако. Щоправда, номеру телефону кол-центру не вказав, та й запрацює він не раніше, ніж за 2 тижні. А поки що він радить комунальникам шукати грошей на ремонт деінде. З міського бюджету відшкодовувати вартість ремонтів вже не будуть. Зараз цього вже не буде, компенсації вже, ну, про це ніхто говорити не буде. Ви будете проводити всі поточні ремонти по своїм об'єктам, по своїм будинкам, виключно з коштів, які сплачують мешканці з тарифи. Комунальники не гарантують, що тепер в під'їздах буде приведена до ладу електропроводка та відремонтовані стіни, адже половина їх бюджету – відшкодування субсидій. А нині заборгованість понад 2 мільйони. 400 тисяч щомісяця комунальники змушені сплачувати за послуги та електрику. А відтак грошей на ремонт знову не вистачає. На сьогодні по січню місяцю ми готові є потенціал роботи, керуючись по грудню місяцю, виконувати, але ми тільки закупили матеріалу на 50 тисяч, трошки більше, а це робіт можемо виконати, грубо говоря, на 100 тисяч робіт, а у плані 624 тисячі поточного ремонту. На сесії міської ради збираються написати офіційного листа в Кабмін, аби нарешті виплатили заборгованість по субсидіям.